Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувались у нових законах, нововведеннях та реформах. Приємці і податки. Що змінилось з 1 січня 2017 року? 1 січня цього року в Україні набрала чинності ціла низка нових законів, які охоплюють важливі сфери життя громадян. Один з них – про внесення змін до Податкового кодексу. І хоча його активно обговорювали в багатьох засобах масової інформації, запитань залишилось більше, ніж відповідей. Чимало підприємців і досі не розібрались в усіх нюансах змін до Податкового кодексу. Вони скаржаться, що не всім щастить отримати детальне роз'яснення. В податкових нині чималі черги. І підприємці не в захваті від таких аншлагів. Великі черги, зайдіть всередину, подивіться. Замість того, щоб працювати, люди мусять в чергах стояти. А черги де саме? Перший, другий поверх. Ну, черги, просто постійні черги і тяжко трошки. Хотілося, звісно, щоб було трошки злагодніше. Черга – прямий приклад тому, що в нас працює податково дуже медленно. Зроблені додаткові робочі місця. Були виділені люди. Однак прийомка звітності ще затримується тим, що це річна звітність по всій Україні. Сервер один. Це на сьогоднішній день січень. Люди йде перевантажені. Плюс електронна звітність суб'єктів господарювання і її обробка. Плюс недоліки ще роботи самих платників. Вони приходять податково один раз на рік. При цьому можна ж прийти і в грудні, і в листопаді, і на протязі року в будь-який час провести звірку щодо сум сплачених, чи правильно вони зараховані, чи неправильно. Вони прийшли здавати звітність і одночасно проходять звірку. Тобто утворюються ще черги і на другому поверсі. Переходять на електронний кабінет з 2018 року. Тобто взагалі податкова ніяких звірок проводити не буде. Сам платник зайшов, подивився, отправив електронку звітність. Черги чому? Чому не взяли ключі і не відправляють електронку? Ми вирішили поцікавитись у підприємців, що вони думають з приводу нових змін у податковому законодавстві. Я поки маю зайти, мені мають все в подробностях розповісти, які саме відбулися зміни, бо я наразі не знаю ще повністю, які мають бути основні податки, вартість їхня. То, ну, звичайно, всі ми незадоволені, але діватися нікуди. Чим саме? Незадоволені підвищенням податків, тому що ціни ростуть на все, і податки так само, а зарплати у людей. Ну, 3200, да, підняли, але з цим всім же ж піднялося на все ціна. Так що як ми будемо справлятися, поки не знаю. Більше платити не хотим. Думаю, ці нововведення – пенсійний фонд. Да? У мене була призупинена діяльність. Наприклад, я здавала декларації нульові, все, а зараз нового року я маю платити кожен місяць 730 гривень. Якщо я не працюю і одинока мама, то де я маю брати ті 730 гривень? От. Ну, трошки, так скажемо, маю поновлювати діяльність, тому що десь маю брати ті 730 гривень. Поживемо, побачимо змінами, будемо бачити, що вони нам принесуть, ці зміни. Та нічого хорошого. Все піднімається, хто в змозі платити за це все. Зарплати вроді би підняли, а смисл з того всього. Все піднімається і налоги звідки хочеш, звідки бери. Поки ніяких покращень не бачу. Бачите, що робиться. Кожен рік таке саме. Може, через півроку побачимо, що з тих змін щось зробиться найкраще людям. Поки нічого нема, бачите, по кабінетах бігаємо, стоїмо. Навіть лампочка не світить, навіть нема де записати, ручки нема. Така бідна наша податкова. От. Ось такі реформи у нас робляться. Стоїмо від самого ранку. Це є добре? Це зміни є? Немає тут змін. Звісно, що то є зміни якісь, але не настільки, щоб людям було легше це все робити. Зараз дуже багато закривають свою діяльність підприємницьку, люди, хто був на нульових деклараціях, на загальній системі. Так? Тобто, раніше було як? Були якісь податкові канікули, можна було припинити, можна було якимось чимось там, ну, цей, якби, діяльність свою дивитися. Сьогодні я працюю, можу, завтра не працюю, ну, припинив. А зараз треба повністю закрити. Так само, наприклад, людина,
Если даже было на нулевой декларации, там, на загальной системе, не работает, да? Пішла десь, може, працює, но зараз такий час. Ну, вона, може, думала вернутися там. Зараз це неможливо, треба закрити і потім наново все відкривати. Ну, я думаю, що це нам не простіше просто. Це лишні от, якби такі моменти, які треба приходити і вирішувати. Податкові канікули були запроваджені в 2011-2015 роках виключно для новостворених юридичних осіб. Виключно застосовувалися по оподаткуванню податком на прибуток за певними умовами. Тобто основна умова – це при використання найманих працівників і щоб заробітна плата даних найманих працівників не була менше двократного розміру мінімальної заробітної плати. Тоді ставка становила 0% податку на прибуток. Фізичним особам-підприємцям даних пільг ніколи не було. Але основна пільга, яка стосується фізичних осіб-підприємців, це спрощена система оподаткування. Це вже є пільга. Пільга досить вагома, оскільки перша і друга групи наших підприємців сплачують податки і єдиний соціальний внесок, виходячи виключно з розміру мінімальної заробітної плати. Сплачували, скажімо так, у 2016 році. У 2017 році в зв'язку з підняттям рівня мінімальної заробітної плати в два рази трошки помінялось і оподаткування, і надані додаткові пільги для платників першої групи. На сьогоднішній день платники першої групи – це суб'єкти господарювання, які відповідають певним критеріям. Це здійснюють діяльність без використання найманих працівників. Обсяг доходу не повинен перевищувати 300 тисяч гривень на рік валового доходу, тобто виручки, яку вони отримують. При цьому обмежено види діяльності. Дана система розповсюджується для торгівлі, здійснення діяльності з торгівлі на ринках, а також для надання індивідуальних побутових послуг, визначених податковим кодексом. Там 40 податкових послуг і більш ніяких не можна. Дана спрощена система оподаткування з внесеними змінами в сумарному вигляді виглядає так. Ставка єдиного податку розраховується від прожиткового мінімуму, на сьогодні він становить 1600 гривень, і складає 10%, тобто 160 гривень. Ставка єдиного соціального внеску розраховується від мінімальної заробітної плати 3200, зменшеної на коефіцієнт 0,5. Тобто 3200 помножити на 0,5 і ставка 22%, ми отримаємо 352 гривні. Ціна питання сплати податків для платників першої групи – 512 гривень на місяць. Я вважаю, на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що у нас мінімальна заробітна плата любого працівника не повинна бути менше 3200, а сума платежів з єдиним внеском становитиме 1300 гривень і 512, то є різниця. Тобто зроблена досить значна пільга по податкуванні для платників першої групи. Це не стосується платників другої групи. Єдину пільгу, яку наші органи місцевого самоврядування, міська рада, це зменшила ставку єдиного податку. До 1.1.17 вона становила 20% розміру мінімальної заробітної плати, з 1.1.17 вона становить 15%. Це 480 гривень. Ставка єдиного соціального внеску складає 22% мінімальної заробітної плати. Це в нас 704 гривень. Тобто платіж все рівно менший, чим сплачує любий найманий працівник. Двірник, прибиральниця і так далі, тому подібне. Сплачують більше, чим наші підприємці.
Нині податківці детально аналізують інформацію, що стосується власників контейнерів на ринках, та звіряють їхню підприємницьку звітність. Ми аналізуємо дані щодо укладених договорів з адміністраціями ринку і реєстрації із суб'єктами господарювання. Маємо багато випадків, коли наші підприємці, які звітують про відсутність діяльності, мають по декілька контейнерів, здають їх в оренду. На цих орендованих місцях стоять люди, які не оформлені, а штрафні санкції без державної реєстрації від 17 до 34 тисяч гривень, без оформлення найманого працівника 96 тисяч гривень. От вам і ціна питання. 512 гривень на місяць або 1300. Або штрафи, які, якщо по державній реєстрації 17 тисяч – це річна плата, а 96 тисяч – то, самі розумієте. На декілька років вперед сплатить податки, можливо. Ці люди, що здають контейнера і є суб'єктами господарювання, і якщо в них немає договорів субаренди, автоматично всі люди, які торгують на контейнерах, це не оформлені наймані працівники. 96 тисяч не факт всього на підприємця. Це по кожному найманому працівнику. Має 10 контейнерів, матиме мільйон штраф. Підприємці з оптових ринків скаржаться, що сплачуватимуть більші податки, ніж їхні колеги, які торгують в роздріб. Однак розмір податків залежить не від ринку, а від обсягів обігових коштів і доходів, роз'яснюють податківці. Ті, що мають контейнера, здають їх в оренду, вони беруть єдиний податок і мають право здійснювати виключно на другій групі. Відповідно, друга група і ставка платежу більша – 480 плюс 704. Тому що в них вид діяльності – здавання в оренду, а здавання в оренду для першої групи заборонено. Тобто вони здійснюють діяльність на другій групі. Відповідно, платять більше. А в основному здійснюють діяльність на першій групі. Перша група, як я вже казав, це 512 гривень, ставка 160 і 352. І з-за цього виникають питання. Тут все залежить від того, які ви діяльності. Тим більше, ті платники, які в нас більш сумлінні і розуміють, що таке 300 тисяч і 1,5 мільйона, вони переходять на другу групу. Ми знаємо, що на ринках обсяги доходів на оптових не 300 тисяч, це їхня місячна виручка, а той день. Питань, які цікавлять платників податків, виявилось так багато, що у наступній програмі ми продовжимо шукати на них відповіді у податківців. Сплачуйте вчасно податки та спіть спокійно. З вами була книга «Скарг» та я, автор і ведуча Наталя Сідова.